Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». У прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, чи вміємо господарювати. Чого хоче громада від старости, від сільського голови, від голови об'єднаної територіальної громади? І як складно реалізувати те все, що бажають люди, аби і в великому селі, і в селищі, і в місті, і в невеличкому містечку жилося однаково комфортно. Про це все сьогодні говоримо у темі. Працюємо для вас, тож телефон прямого ефіру, як завжди, незмінний 61 90 60. 61 90 60. Якщо ж у вас є запитання або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки, а я представляю наших гостей. Отже, знайомтеся. Сьогодні до нас завітали Михайло Олексійович Рибак, староста Шпичинецької сільської ради, Віталій Володимирович Гралюк, голова Лісогринівецької сільської об'єднаної територіальної громади, зліва від мене Сергій Віталійович Яцковський, директор Офісу реформ з питань децентралізації Хмельницької області, та Олег Маркович Харун, активіст того села Шпичинець, мешканець села Шпичинці. Доброго здоров'я, шановні гості. Для глядачів зазначу, що зібралися ми через те, що між частиною мешканців села Шпичинець і старостою, раніше сільським головою цього села, не знайшлося порозуміння. Люди хочуть бачити більш активну діяльність старости на своїй посаді, тим паче, що він до того був більше десятка років сільським головою. Зокрема, у зверненні ініціативної групи села Шпичинці Хмельницького району, зокрема, йде мова про те, що сільський голова раніше, а тепер уже староста, ніяким чином не долучається до вирішення питання, зокрема, збору і утилізації сміття, закидається йому теж, що в селі Шпичинці досі не облаштований дитячий садок, який конче не потрібен для цього населеного пункту, адже, по-перше, знаходиться він недалечко від обласного центру, від громад більш заможних, тому люди, в принципі, мають де працювати, відтак жити в селі все-таки дешевше, ніж в місті, тому для кого той садочок будувати є. А от влада цього села не займається такими речами. Закидається і недостатня робота щодо безпосередньо організації можливості створити нові робочі місця, як у сусідніх селах. Проте, наскільки отакі от закиди мають під собою ґрунт, ми сьогодні поговоримо. Отже, шановний Михайле Олексійовичу, давайте уточнимо, скільки часу ви вже працюєте сільським головою, а тепер уже старостою? По суті, вам люди на останніх виборах знову довірили керувати. Так. Вже в грудні місяці буде 12 років. Ну, від травня місяця працюю старостою, а до цього працював сільським головою. Від жовтня до по травня місяць працював виконуючий обов'язки старости. 15 травня відбулися вибори, і мене знову люди довірились, я знову став, обрали старостою. Наскільки була складна боротьба за посаду? Ну, що я можу сказати? Було четверо кандидатів. З якою перевагою ви перевагали? Що я з перевагою було 227 виборців, які пішли голосувати, бо всього виборців по селу Шпичинці 306. От, за мене проголосувало 125 виборців, а за трьох кандидатів в цілому 100 чоловік набрало голосів. Получається 100 і 125. От, два виборці, просто два бюлетні були спорчені. Скажіть, будь ласка, оці всі проблеми, про які йде мова у зверненні, ви їх реально могли вирішити раніше? Справа в цьому полягає, що дані ці от проблеми, що висліти зараз ініціативною групою, насправді таких проблем не існує по селу Шпичинці. Тому що коли ця ініціативна група звернулася в сільську раду, я далі би дав би обґрунтовану відповідь, і сталося так, що ці питання б тут не виникали. От ви надаєте питання згідно садіка.
Цей садик напроти 12 років, навіть не об'єднавшись з громадою Лісногриневецької, так як ми об'єдналися з Лісногриневецькою сільською, будемо говорити, громадою, 14 сіл, ми не приймали, верніше, приймали до уваги, але не ставили за мету побудувати садик тільки по тій причині, що в нас недостатньо була кількість діток, який би ми садик цей побудували би, нам би держава могла б в район, виділили би кошти. Просто не хватало на одну групу 15 чоловік діток. От. На сьогоднішній момент Лісногриневецька сільська рада, тому що звернулися батьки, понаписували звернення від батьків, от, ініціативної групи, от, пройшли по всьому селу, є, виходить, зареєстрованих 14 діток, от, які би по реєстрації підходили би по такому віковому віковій категорії, які могли би бути в садик. І помимо того, ще є 12 чоловік, які також підписались батьків, які по селу не зареєстровані, але проживають. От. Вийшло всього 26 діток. От. Ну, вони всі гарантують, що їхні дітки підуть в садик, батьки попідписали, звернулися до своїх гринівці, і там зараз виготовляється по селу Шпичинці проєкт на садик. Приміщення будинки в школи, яку, до речі, нас реорганізували, по тій причині, що в нас також, можливо, там виникне питання, то я вже відразу дам відповідь. По тій причині, що в нас, якби школу не реорганізували, так би трішнім роком було 16 учнів, а на сьогоднішній день, нас би, якби школу не була реорганізована в перший ступінь, було б 15 учнів. У нас, виходить, в першому класі 4 учня, другого класу у нас немає взагалі діток, в третьому класі 4 учня, в четвертому класі немає. І так, якщо взяти по структурі, щоб подальшому, то ще, якщо можна, я вбачаюсь, мов навіть точно, щоб не помилитися. То скажу вам. Словом, доцільніше, що аби ці діти доїжджали. Ну, звісно, хто би з батьків би зараз би хотів би, щоб дитина одна в класі була і щоб її надавали знання. Яка дитина може одна, будучи в класі, отримати знання? Які б це не були кваліфіковані вчити? Це дуже добре. Раніше були гувернанти, які навчали це вся увагу одній дитині, але можливо, все-таки недоцільніше. Доцільніше так, будь ласка. За школи, взагалі, насправді у нас існує постанова Кабінету Міністрів. Ми ж все-таки живемо в державі, і правила певні встановлює держава. Ми живемо по цих правилах. Постановою Кабінету Міністрів передбачено, що освітня субвенція з 1 вересня не може використовуватись на заклади освіти, в яких навчається менше, ніж 25 дітей. Тобто це процес по всій Україні. Тут не унікальні лісові Гринівці, це вся Україна зараз в такій самій ситуації. Тому що ну, давайте, коли говоримо за освіту і за дітей, я завжди кажу, в мене дитина от іде в 4 клас. Ну, вона ж йде туди не раді того, щоб вчитель отримав зарплату, не раді того, що ця школа має бути під бок. Вона йде туди до того, що я хочу, щоб моя дитина була конкурентно здатною на ринку праці. Правильно? Вона закінчила школу успішно, здала ЗНО, поступила в вуз і потім працевлаштувалась. І мені дуже важливо, щоб в тій школі, де моя дитина, був відповідний рівень знань. І я, в принципі, вважаю, що освіта має крутитись навколо дитини, а не навколо будівлі освіти, зарплати вчителів, там, я не знаю, ремонт та всього остального. Навколо дитини. Я з вами абсолютно погоджуюсь. З цього приводу ми провели сесію сільської ради Лісогриневецької і було реорганізовано не тільки Шпичинецьку школу 1-2 ступеня, але були реорганізовані з 1-3 ступенів в НВО Гнатівцях школа і в селі Терешівці. Тобто під цю реорганізацію, оптимізацію ми провели через річні сесії 3 школи. А чи буде можливість в ці школи довозити дітей? Чи їм доведеться добиратися рейсовими автобусами? Зараз стоїть питання про те, що у нас є школа, дуже гарна школа в селі Стувчинці, яка є типова школа. Ось. І на майбутнє, як ми бачимо, перспектива буде іменно цієї школи, іменно села Стувчинці. І на сьогоднішній день ми виділили субвенції державного бюджету 1,5 мільйона, і буквально десь до кінця жовтня ми плануємо закупити новий автобус. І тому на території нашої буде 4 автобуса для підвозу дітей до школи. Тобто в вересень місяць діти добираються рейсовими? Ні. Я хотів додати. Угу. Поки що йде процедура тендеру. Ну, ми мусимо тримати всього законодавства, тому ми з 1 вересня беремо шкільний автобус в оренду. Скарада на цей період, поки ми купимо. Тобто діти абсолютно всі безперешкодно добиратимуться до так. школ. А само села Шпичинці, коли у нас було прийнято рішення про реорганізацію самої школи в селі Шпичинці, стало питання старший клас підвоз, ну, 5 по 11 до села Стушчинці в школу. Але під час літніх канікул десь 5-6 сімей батьків вирішили підвозити дітей в село Терешівці, але там 1-2 ступені. Тому трошечки змінився маршрут ще одного автобуса, який буде підвозити Шпичиних цих дітей до Терешівець, а ми будемо до Стушини. Можливо, це трошечки буде накладно для бюджету, але так як ми обіцяли громаді, що ми їх не залишимо, тому ми
стараємось виконувати цю обіцянку. Дякую за роз'яснення. Олеже Марковичу, то все-таки, чим не задоволені мешканці села і чи так все райдужно? Це так все легко і просто, як зазначають ваші опоненти? Напевно, зовсім не райдужно і не зовсім так просто. Тільки вчора заступник Віталія Володимировича був в школі в Шпичинцях, і вирішувалося тільки питання, які вчителі залишаться. Тобто завтра вже вчителям викладати, читати, а вони ще не знають, хто залишається в школі, а хто не залишається. Сьогодні це питання тільки закривається, а сьогодні 31 серпня. Крім того, коли об'єднували територіальну громаду, сказали, що дорога буде через ліс. Обіцянки, розумієте, як влада нам обіцяє. Тепер в мене зразу ж виникло питання, як класифікацію землі лісового господарства перевести. Ви знаєте, що є класифікація земель, як її перевести. От нам 8 місяців, да, коли у нас були вибори, 25 жовтня. З 25 жовтня нам обіцяли по червень місяць, що дорога буде прокладена через Стовчинецький ліс. А це 14 кілометрів до міста Хмельницького. Надзвичайно, люди повірили у таку золоту обіцянку. А зараз оказується, що стареньким автобусом наших діток будуть возити в Стувчинці по окружній дорозі. Які затрати для того, щоб возити цих трьох дітей? Можливо, на даному етапі доцільніше було б залишити поки що на один рік Терешівецьку школу і дітей туди возити. Крім того, які затрати, яка економія по Шпичинецькій школі, якщо газові котли так само будуть працювати? Скільки персоналу зменшиться? 2 чоловіка. Дітей зменшиться в 2-3 рази, а персоналу обслуговуючого зменшиться тільки на 2-3 чоловіка. Це старші класи підуть. Це доцільне використання коштів бюджетних, коштів громади. Мені кажеться, недоцільно. Можна відповідь на це питання? Олег Маркович, ви просто не цікавитесь життям громади, у нас є офіційний сайт, тому я хочу вам довести до вашого відома, що ця дорога, яка сполучує село Шпичинці і Стущинці, є на балансі служби автомобільних доріг. Дуже тобто радий. Ми виділили 500 тисяч на поточний ремонт цієї дороги. В даний час ми кошти ці перерахували, але так як в країні з 1 серпня ми працюємо в системі ProZorro, служба автомобільних доріг Хмельницької області викидає цю документацію, скажімо так, в ProZorro, їм надаються з Києва ключі, ну там своя процедура є. Тобто зараз відбувається процес тендерних процедур, так? Тобто протягом цього місяця ці 500 тисяч освоїться служба автомобільних доріг, яка собі вибирає підрядника, і це шлях 4,5 кілометра між селами Шпичинці та Стовщинці. І цей маршрут, звичайно, через місяць буде проходити іменно по цій дорозі. Це просто я ж як пояснив, щоб ми пообіцяли громаді, що дітей будемо в Стущинці довозити. І ми будемо довозити. Але ще Олег Маркович, вам хочу сказати, село Тиранюка теж війшло в наше об'єднання. І тому цей маршрут буде проїжджати, автобус, верніше, буде проїжджати маршрутом через село Тиранюка і забирати ще 10 дітей з села Тиранюка до села Стущинці. Тобто ми в цьому плані працюємо, але, розумієте, є законодавство, є терміни, і ми не можемо ніяк перескочити або щось ускорити, так би, як би нам би це хотілося. Сергій Віталійович, як ви бачите, є тут економія, є доцільність чи ні? Ну, от ви розумієте, просто на слух сприймати інформацію про те, що там збережеться клас, не збережеться. Я, чесно сказати, я ж не бачив всієї школи, щоб вам зараз сказати, от дійсно там буде ефективно чи не ефективно. Я, наприклад, знаю, що в багатьох громадах, я можу загальний досвід говорити, не безпосередньо цей, тому що, на жаль, я це звернення прочитав перед ефіром. В багатьох селах, населених пунктах, точніше, правильніше сказати, там, де реорганізовували школи до першого ступеня, в школу переводили в дитячий садок. Тобто, так як по деяких об'єктах говорили лісові гринівці, створення НВО. В такому випадку не відпадає потреба окремого опалення і утримання дитячого садка і дуже багатьох, ну, скажімо так, специфікацій, які потрібні в дитячому садку, тому що вони в одному приміщенні зі школою. Що стосується взагалі закладів освіти, то політика держави, не моя, не ваша і не Лісогринівецька, направлена на те, що заклади першого ступеня, тобто маленькі діти з першого по четвертий, чи там з першого по п'ятий, як там держава вирішить, що відноситься до категорії початкової школи, мають знаходитись біля батьків. Бо для них це стрес, їх возити автобусом ніхто не буде. Діти старші, це вже середня профільна, починається профілізація, це вже середня освіта, і діти можуть їздити. Мало того, ну, науково доказано,
не факт. Ви спитайтеся самих вчителів або той самий департамент освіти. Вони вам не на пальцях, вони вам науково доведуть, що на сьогоднішній день клас, в якому четверо дітей, діти отримують гіршу якість освіти. В них пропадає основне – конкуренція. Вони не мають з чим порівнювати. Одна дитина в класі – найкраща. Вона не має з чим порівняти. Вона найкраща автоматично. І тому зрозуміло, що якість освіти в одній школі, ну ми ж не живемо, на жаль, в умовах, коли нам виділяють мільярди, і ми не знаємо, як їх потратити. І забезпечити якість освіти, підкреслюю, якість освіти, комп'ютерні класи, мережі, забезпечення позашкільної освіти в одній школі, ну, повірте, що поки що простіше. Крім того, це не ми придумали ноу-хау Україна, опорні школи або центральні школи. Воно є, діє по всьому світу. Якщо ви бачите якісь, я не знаю, художні фільми, де показують, я не знаю, ту саму Америку, там шкільний автобус по годині їздить, збирає, щоб звести в одну школу. А то й по дві години. А то й по дві години. Сергій Віталійович, на даний час розробляється проєкт, він вже фактично в стадії, ну, не завершення, ну, він вже фактично на стадії завершення, що стосовно реконструкції цієї самої школи. Тобто вона буде переведена теж в НВО. Вже є проект. Тобто там в Печенцях буде, в одному приміщенні буде, да, і дитячий садочок, і початкова школа. Так. Угу. Тому що було дане доручення старості села, він зібрав, ну, як він вже зазначив, він зібрав підписи батьків, проаналізували кількість дітей, які на майбутнє будуть. І школа не закривається, що ви розуміли, а школа буде на слідуючий рік, ми будемо вложувати кошти, скажімо так. А чому не вирішене питання було з працевлаштуванням вчителів? Чому треба довелося тягнути? Це теж процедура? Ні, законодавство чи ні? Ні. Було... Яким чином відбулося? Чому так сталося? За два місяці сьогодні, правильно, Олег Марко сказав, сьогодні спливає останній день, коли їм закінчиться термін. Ми їм за два місяці, відповідно законодавства, Трудового кодексу, ми подали їм попередження. І запропонували години в інших навчальних закладах нашої громади. Тобто людині, ну, приблизно це звучало так, в зв'язку з реорганізацією Шпеченецької школи, вам тобто буде люди не залишені, вони не на вулиці, вони просто отримали їй було можливість. Запропоновано, наприклад, 4 години в Печисківській школі відповідно до диплому. Було запропоновано вам там, там, там. Троє скажіть, будь ласка, от досвід Хмельницького не дуже приємний, коли деяким колишнім керівникам, а то й вчителям пропонують місце, ну так, аби вони відмовилися. Наш на тобі не боже, що мені не гоже. Не відповідає мікрорайон, де людина проживає, або ж інші якісь там життєві обставини. Ви зважали на те, пропонуючи людям інше місце роботи в іншій школі? Так, дивись, село Стушниці буде постійно їздити шкільний автобус. Тобто пропонувалося і вчителі школа. Так само мають можливість так, добиратися. У нас є два села, верніше, дві школи є Гнатівці. Гнатовецька ЗОШ та Аркадівецька. Туди, звичайно, незручно, тому що там немає транспортного сполучення, такого прямого. От. Але Гнатовецька, директор школи, запропонувала це, але вчителі відмовили. Звичайно, їм туди незручно добиратися. Ось. Решті вчителі було запровано Лісові Грінівці, Печиське та село Стущинці школа. Тобто, на жаль, відмовилися. І троє написали заяви, і вони взагалі звільнилися за власне бажання. Так. А фактично, на, що ви розуміли, цих 8 дітей на 2 класи, вони будуть займатися по індивідуальній системі навчання, і на кожну дитину там дається орієнтовно 5 годин. Тобто, що ви розуміли, є 4 педагоги, є 40 годин, а на одну окрему ставку треба 18 годин. Тобто, фактично, ми намагаємося їх працевлаштувати, але, я на жаль, розумію. Нас мало учнів. Дякую за відповідь. А я пропоную нашим глядачам переглянути, як відбувається процес об'єднання в інших територіальних громадах, а далі продовжити розмову у цій студії. Нагадую, працюємо для вас 61-90-60. Це тема. Будьте з нами. Thank you.
Тут ми граємося, тут ми проводимо заняття. В нас є все необхідне для того, щоб діти себе почували тут як вдома. Ще ні одного немає випадку, щоб після об'єднання територіальної громади, щоб когось звільнили. Навпаки, з'явилися нові робочі місця у зв'язку з відкриттям, більших садочків. В зв'язку з тим, що Інна Григорівна, навіть якщо потрібно щось десь закрити, вона навпаки каже, ні, ми продовжимо, ми вийдемо якось з цієї ситуації. Від держави одержали мільйон. Перша допомога в об'єднану громаду була. От, це був перший 1 100 000, який ми кинули на цей садочок. А взагалі весь садочок вартує 5 мільйонів, 4 800, там, ну, з тими прибамбасами, 300 000 ми закупили весь інвентар, плоть до рушничка, батьки не закупили нічого, навіть на булавочку. Все куплено за кошти місцевого бюджету. У нас 9 серпня свято села. О. І перед, я ще почекаю трошки, щоб погода встановилася. Мені буду требувати від адміністративного центру допомоги, щоб дали скільки машин щебня чи якогось відсіва, щоб зробити цю дорогу, зарівняти. Своїми силами зробимо. Головне, щоб виділили кошти на матеріал. Анатолію Мільянович, треба нам зробити кладку. Анатолій Мільянович закачує рукава, бере людей в поміч і робимо кладку. Підсипаємо, загортаємо, мусор убираємо. Всяке. Це, будемо казати, коли нас призначили, ну, може за 2 неділі після того. І я почав з командою, у мене тут є, будемо казати, щирі українці, які вболівають за Україну, вболівають за своє село, допомагають. Зразу було дуже складно, бо я людина нова в цій сфері, я працювала бібліотекарем, для мене це нове, але вчуся, стараюся. Сільська рада мені дуже велику підтримку дає і в документації допомога дуже велика. По любому зверненню до сільської ради в мене підтримка велика, так що я багато вже чого навчилася. І вчуся далі, і буду вчитися. Довідку на субсидію ми видаємо. Це дається 2 довідочки про землю і про склад сім'ї простий. Зараз мені вже всі довідочки життєві тільки написати. Нагальне завдання – це, як і всіх, дорога і доведення фонарної лінії. Далі в нас постало питання, у нас зростає населення, дякувати Богу. І таке питання в нас виникло – будівництво садочка. Цей рік закладаються кошти на документацію і плануємо будівництво садочка. Рано вранці, дай на мою роженьку червону, ой, на морі жито, рудолині просо, стороною до. День – це перший раз, коли об'єднана громада зібралася всі разом. Зібралося 21 село на центральній садибі, де люди знайомляться, де люди сьогодні бачать, що об'єдналося не на словах, не на папері, а сьогодні є дійство, яке дійсно доказує, що ми є сьогодні сильна, велика, об'єднана територіальна громада. Моя сила в моїх друзях, в моїй команді. Моїх старостах, моїх людях села, сіл, людях сіл. І сила в тому, що вони мені повірили, це саме основне. І вони сьогодні щасливі. Вони, ви подивіться, вони сьогодні приготовили лежні, вони приготовили гречаники, які, ну, напевно, роки ніхто не знає і не пам'ятає. Вони згадали все минуле. Вони сьогодні плели ці плоти.
вони, ну як вам сказати, вони сьогодні живуть. Вони відчули себе, що вони є сьогодні живе село, жива громада. Я би сам перед побудувала школи відповідні. Це саме основне. Є в мене мрії. Перша мрія в мене – це зробити асфальтовані дороги по всіх селах. Це саме велика мрія. Якби мені сьогодні дали мільярд, я б сам перед зробила асфальтовані дороги. А потім в кінці купила собі машину, бо в мене Жигулик 75-го року. Мої шанування усім, хто у цій порі приєднався до глядацької аудиторії телекомпанії «Поділля Центр». Триває передача «Тема». Працюємо для вас у прямому ефірі 619060. Говоримо сьогодні про проблеми у об'єднаних територіальних громадах і наскільки просто чи складно їх вирішувати. В продовження розмови, Олеже Марковичу, скажіть, будь ласка, от ми зачепили школу, зачепили питання садочка, а загалом, чи є співпраця? Чому виникло питання відразу прийти на ефір, на широкий загал, говорити про ці всі проблеми в селі Шпичинці? Зрозуміло, вони для вас найважливіші, тому що ви живете в цьому селі. Чи було звернення попередньо до старости, до голови об'єднаної територіальної громади? І що ви почули у відповідь? Я нічого не почув. Ось це звернення, я вам його покажу. Воно адресоване було 18 травня. Звучало воно так. Старості села Шпичинці Рибаку Михайлу Олексійовичу, голові Хмельницької районної ради Мельнику Юрію Володимировичу, копія голові Лісогринівецької сільської об'єднаної територіальної громади Гралюку Віталію Володимировичу. Датоване воно 18 травня цього року, тобто зразу, коли був вибраний. Я тут вітаю вас з обранням старостою нашого села і надіюсь, що в цей раз ви будете працювати на благо села, а не на особисте благополуччя. І далі виклав ось ці 11 побажань. Організувати дитячий садочок, ремонт, заміна трансформатора. Тільки я ось це написав, в червні місяці у нас пів села сиділо без однієї фази. Пів села знаходилося без світла сутки, більше доби знаходилося пів села без світла. Ми зараз пишемо на сайті Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади, який пустий. Віталій Володимирович мене звинувачує в тому, що я не цікавлюся життям громади. Як я можу почати цікавитись, живучи в селі Шпичинці, виїжджаючи на роботу в 6:30, приїжджаючи додому в 20-й годині. Крім того, у мене майже постійно робота в суботу. Роботу я не можу залишити і поїхати в лісові Гринівці з Хмельницького. А сайт порожній. Не то, що він зовсім порожній. От я взяв скріни. Для порівняння. Портал 1. Називається «Портал громада». Подивіться, як оформлений сайт лісогринівецької громади. Подивіться. Як? Покажіть глядачам. Гвардійської і це не то, це районної ради. Ну я для порівняння взяв їх. Так от, гвардійська і Росошанська. Портал 1. Чому тут відсутні декларації? Подивіться. Портал 1, тобто замовник сайту, зразу викинув стандартний сайт стандартного порталу, викинув графу декларації. Ну це таке, дрібниця. Ну що ми можемо побачити на цьому сайті? От я дивився, уважно читав, я хочу знати. І я порівняв, беремо сайт районної ради, коли рішення прийнято, і зразу ж на сайті є. Як я можу цікавитись, де згласність? Де публічність інформації? Як я щось можу знати, що твориться в Лісогринівецькій об'єднаній територіальній громаді? Зрозуміло. Листи отримували, не так, отримували. Так, розкажу. Я отримав цей лист, от він в мене є, цей лист написаний. Дивіться, отут написано, організувати дитячий садочок.
Олег Маркович до мене підійшов. Я б йому сказав, що дитячий садочок, проект заложений і в стадії розроблений, все. Питання немає ніяк, якби він прийшов би до мене. Ну він проігнорував, він прорахував, що правильніше буде написати сюди. Слідуючи, ремонт трансформатора по вулиці Чапаєва та лінії. У нас в селі Пишпечницях є три трансформатори. Два трансформатори, проведений ремонт їхній, заміною самих трансформаторів на більш потужніший. По вулиці Чапаєва я також звернувся в Хмельницький РЕМ, які пообіцяли на протязі вересня місяця розглянути дане питання і вивчити, якщо потреба по всьому виникне, все. Ну я хотів би запитати, Олег Маркович, ви пишете повсюдно, що ви є жителем села Шпичкин. Ви стали 3 роки ним, бо ви зареєструвалися в Шпичницях. Скажіть мені, будь ласка, за тих 3 роки, скільки ви і де проявили себе як житель села Шпичниці? Чи ви хоч раз пішли на кладовище, на благоустрій? Чи ви в селу коло пам'ятка пропрацювали? І вже, якщо у вас не було світла, одна з нагальних питань там була проблем. Треба було очистити лінію електропередач. І ви знаєте, що у нас по цій лінії і в основному селі самі пенсіонери. Чого ж ви не підійшли, не очистили цієї лінії? Це набагато було простіше легше. А хіба це не робота сільського голови, старости, який має організувати цю роботу? Да. Віталій Володимирович, в мене є до вас питання. Чому на сайті громади немає обов'язків старости? Робочий день старости 8 годин мінімум. Скільки можна за це зробити? Можна за цей час. Будь ласка, звітність голови старости перед громадою. Є звітність. Давайте, вас вибрали 15-го. Я вам написав листа. Я людина зайнята, я не маю часу в будній день до вас підійти. Вихідний день, ви зайняті. Ви могли мені відповісти письмово? Я вам написав письмо, ви могли мені відповісти. Крім того, не можна по-іншому ці проблеми рішати. У вас є 8 годин робочого дня. Ви повинні перед громадою прозвітувати, що за цей тиждень, за 40 годин, я 2 дні провів в лісових Гринівцях, я подав стільки-то пропозицій на сесію об'єднаної територіальної громади. Зрозуміло, Олеже Марковичу, відповідь, Михайло Олексійовичу. Чому не, ну, є процедура, звернулися письмово відповідь, ну така має бути. Так. Чому ну, цього не відбувається? Тут стільки таких питань закиданих, що є взагалі не компетенція моя розробляти. От він далі пише. Разом з тим, відповідь ми могли дати? Вільно, без проблем. Ну, а чому ж цього не зробили? Тому що я що вам можу сказати по цьому питанню? От він далі звинувачує мене в тому, що ми нічого не діємо. Я, між іншим, до сьогоднішнього дня 198 питань розглянув. Я зрозумів, я питаю ще раз. Ну, можливо, чому десь цього цьому не я питання не доопрацював. Хорошо, я згідно з цим його ще. Зрозуміло, да. Віталію Володимировичу, хочу до вас. От закид вам. Сайт порожній, сайт не оновлюється, інформацію не можна отримати. Справді, всі люди зайняті і зараз вік інформаційних технологій. Це ж не є великою проблемою оновити інформацію, що відбувається в громаді. До речі, от якщо поговорити про громаду далі, про її бюджет, наскільки він зріс в порівнянні з тим, коли села були спочатку. Є кошти, є можливість. Є можливість, і, мабуть, є фахівці, адже сайт замовляли десь. І з'явилися кошти, аби його, в принципі, наповнювати, аби інформувати людей, і не виникало таких питань. Так. Розумієте, в чому складність цього питання? Фактично, сайт ми створили нещодавно. Там виділи кошти, знайшли фірму, то своїми силами ми не могли його створити. Але з часом ми його створили, він є. Але, розумієте, на сайт є відповідальна особа, я призначив одного з заступників, який керує, контролює і займається цим сайтом. Але на сайт ми стараємося спочатку викидати всі рішення виконкому, рішення сесії сільської ради та інше. Але, розумієте, ми на даний час, 1 грудня, провели 8 сесій, на які було розглянуто майже 800 рішень. Питань. Ні, іменно самих рішень було. 700, так, 800 рішень. Більше 1500 довідок. Тобто ми порівнювали, провели таку, аналізували. Порівняно з районною радою майже всього в 2 рази більше. Тобто громада тільки створилася. В травні ми тільки обрали цих нових старост. В тих селах, де була до того сільська рада, там простіше. Там вже було приміщення, була оргтехніка різна. Зрозуміло, але невже не можна було це все організувати? Ні, ми організовуємо це, розумієте? Але ми обрали в кожному селі старосту. Тобто в 6 селах взагалі не було раніше адміністративної будівлі, яка б відповідала би всім вимогам, де можна було проводити прийом громадян. Тобто ми на сьогоднішній день, у нас стоїть більше питання організувати робоче місце старостам, вложити туди кошти, щоб кожна людина могла прийти. А потім вже говорити і звітувати, що ж це все відбувається. Так, воно все відбувається. Зрозуміла ваша позиція. Нагадую, глядачам працюємо в прямому ефірі 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Говоріть, будь ласка. Дякую, шановні громади села Шпичинці. У мене таке питання. Хто на території села і на території громади відповідає за виконання закону України? Я думаю, оце посадові особи. Я особисто познайомив пана Рибака і пана Гривюка з законом України про використання гербіцидів вблизі населених пунктів. Вручили їм витяги з саннормами, які грубо порушуються орендарями. Що вони зробили для захисту людей від дії цих ядів? Відповідаю, паче не врухнули. І ще особисто до Гралюка. Та стіна в інваліда війни першої групи, яку він обіцяв поставити, відремонтувати, уже обвалилась. Все. Спасибо, дякую за увагу. Отже, перше запитання. Хто відповідає за виконання законів України в окремо взятому селі? На кого? В межах чинних повноважень у нас є закон про місцеве самоврядування. Законом про місцеве самоврядування, зокрема, зарегламентовано, що в межах, я вам зараз навіть скажу, стаття 27, здається, але я не хочу обманювати, я свідомо взяв з собою документи. Стаття 14 закону визначає загальний перелік завдань, які покладаються на старосту. Можна зачитати? Будь ласка. Отже, ну, можна це і це про місцеве. Тут коротко. Так само, воно одинаково, я в двох законах дивився. Представляє інтереси жителів села, селища, виконавчих органах, сприяє жителям села, селища у підготовці документів, що подаються до органів місцевого самоврядування, бере участь у підготовці проекту бюджету територіальної громади в частині фінансування програм, що реалізуються на території відповідного селища, вносить пропозиції до виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради з питань діяльності на території відповідного села, селища, виконавчих органів, установ, організацій комунальної форми власності їх посадових осіб і здійснює інші обов'язки, визначені положенням про старосту. Що стосується я не хотів би, щоб ми заглибилися в юриспруденцію, бо це всім буде нецікаво. Так. Староста є членом виконкому. Відповідно, як на члена виконкому, на нього поширюється ряд повноважень, як на працівника виконавчого апарату. І як працівник виконкому, як член виконкому, він відповідає за збереження мережі соціально-культурних закладів, має право вносити пропозиції. Тобто, по суті, старости – це ті люди, які постійно мають, ну, вибачте, староста за сленг, це... діставати голову об'єднаної територіальної громади, тому селі робилося максимум. Староста підзвітний і підконтрольний. Перше, громаді, це ми розуміємо, загальному людям. З іншого боку, виконкому, частині делегованих повноважень, вже староста є посадовою особою, і раді об'єднаної громади. Тобто староста підзвітний підконтрольним двом, і виконкому, і раді, частині своїх повноважень. І з іншого боку він є очі, вуха, голови, бо скільки на території сіл? 14. 14. Тобто беремо 14, у нас 22 робочих дня, значить сільський голова має з 22 робочих днів 14 їздити в кожне село. Йому лишиться тільки тоді 7 днів для того, щоб займатися роботою. Ми зрозуміємо, що це так не може відбуватися, він не зможе це фізично робити. Тому є старости, і вони повинні дійсно, як ви кажете, хороше слово, доставати сільського голову по тих проблемах, які є на території відповідного села. Тому що сільський голова, ну, він не всевидяще око. Голова об'єднаної територіальної громади – це загальна назва, а юридична посада, яка записана в трудовій книжці – це сільський голова. Я правильно сказав. Віталію Володимировичу і Михайлу Олексійовичу, то чи маєте вплив на тих орендарів, які орендують? От в зверненні йшла мова про… Що не впливаєте. Я зрозумів. Я частково відповідам в цьому питанні. Я зрозумів і суть питання, і хочу що сказати. У нас, виходить, всі основні паї здані одному орендатору. Це агрокомпанія 2004. Виходить, що багато земельних ділянок впритул підходить до села.
І коли проходить обробіток цих земельних ділянок, там і сівба, цих культур всіляких, їх все рівно потрібно чимось, якісь вносити гербіциди, все. І от виходить, що ці люди, які живуть коло цих самих же земельних ділянок, от, вони висловлюють свою, ну будемо говорити, стурбованість в зв'язку з тим, що вносяться ці яди, що вносяться все. Нікому не хочеться дихати хімікатами. У мене була і розмова з управляючим все. Ну, було домовлено так, і так воно насправді і виконується, що насправді, коли вносяться ці гербіциди, то не в період тоді, коли вітер десь на село йде, що, ну, вони не можуть би внести, не внести гербіцидів, яке притул приходить паї під село. Вони мусять, ну, вже не в такій кількості, щоб аж занадто би все, і не можна було би сказати, щоб взагалі б не вносили. От така от, я можу так сказати. Що ж можу? Ви раніше пам'ятаєте, де проводилася заправка гербіцидами і цих тракторів, да? Де були хімсклади, ніколи заправка гербіцидами і заправка водою не проводилася де? Безпосередньо біля ділянок трактор виїжджав на хімсклад, заправлявся, чи в сторону, яка подальше від села, і тоді він починав обробляти. Ми це все прекрасно розуміємо, ми хочемо, щоб наші поля оброблялися. Но коли заправка йде за моїм городом, вибачте за слово, це не я звернувся, но в мене маленька дитина, 4 роки, і в мене прямо за городом йде заправка цими гербіцидами, і вітер дує на моє подвір'я. Це проблема? Ну, я думаю, можна, якщо звернутися... З'їхати вниз, да. Можна з'їхати вниз, отуда на берег, і заправити там. Можна. Роботу, я ж кажу, проводили, розмовляли, ще раз попередньо, ще раз попросимо, щоб в дійсності підсловно заправилися, якщо це дійсності відповідає так факт. Ну, разве говорить, значить, можливо, була б це ситуація. Щодо наповнення сайту ми вже зачепили частково. Так, сайтом він буде повністю, але, допрацьований. Ну, коли щось відбувається в селі, особливо в об'єднаній територіальній громаді, змінилися форми, змінилося, власне, світогляд людей теж частково змінився. Але щось відбувається в одному селі, в іншому, в третьому. І коли шириться чутки, ніхто не знає, добре те робиться чи погано. Мабуть, то не дуже на користь отієї об'єднаної тергромади. Ну чому не користь? Якщо є в кожному селі є староста. Щось робиться на користь, але так, звіт. Відповідно до законодавства, сільський голова один раз, не річ, як один раз на рік звітує перед громадою. Тобто, на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо Михайла Олексійовича, як, про що він може звітувати за 2 місяці роботи? Тим більше, що відповідно до наших положень, посадових інструкцій, він фактично надає деякі адміністративні послуги. Тобто, він не є розпорядником коштів, він не є... тим головою сільської ради. Так, тобто він не є тим головою сільської ради, яким він був, скажімо, півроку назад. Розумієте? Тоді він був головою виконкому, головою сільської ради. Тобто він впливав на розподіл там бюджету і таке інше. Розумієте? Ну зараз він теж впливає на членом виконкому. Але він, як от сказав Сергій Віталійович, він звертається з проханням. Прошу надати мені для мого села 2, 5, 10 питання вирішити. Розумієте? Але те, наскільки що... складно зібрати схід села? Раз в місяць і сказати, шановні мешканці, ми на сьогоднішній день... В місяць збирати схід села, потрібно, розумієте, в моєму розумінні, я перед, після того, як ми об'єдналися зробили в громаду, це. Зробили в кожному селі крок. Провели схід села. В деяких селах вже було по 2 сходи села. Але, розумієте, потрібно, я, на мою думку, 25 жовтня, як було сказано, були вибори. І до кінця року я маю, як голова цієї громади, ну, вже зараз з кожним селі старост, прозвітувати, відзвітуватися про роботу в кожному селі, ну, і взагалі, по громаді. Тобто, ми... Тобто, 14 виступів вже готуються? Ну, звичайно. Зрозуміло. Розумієте, але що ж кожен 61, 90, 60. Кожен місяць воно навіть не раціонально збирати. Інше, ну, правда, я хочу сказати, підтримати, що ну, на сайті інформацію все одно треба розміщувати. Навіть закон, для того... навіть закон про бюджет, тобто бюджетний кодекс, вимагає від вас публічно розміщувати інформацію про бюджет громади. І його у нас немає. Є приклади об'єднаних громад, які дуже активно ведуть свій сайт, де вже мають там по 500 підписників, і де люди фактично взнають всю інформацію про громаду з сайта. Тому сайт, ми живемо в такий вік, на жаль, чи на щастя, чи я навіть не знаю, як правильно сказати, коли діти з 3 років вже беруть в руки телефон і знаходять в Ютубі собі мультики. А в 12 років вони вже ламають банківські сейфи дистанційно. Ну, та, і тому більшість буває. Зараз сучасних навіть людей віком 50 і старше, вони вже орієнтуються, як зайти і отримати інформацію на сайті. 61 90 60, працюємо для вас у прямому ефірі, слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Я житель селища Шпетниці і хотів би тут таку сказати свою думку, скажімо, що в селі, як то в селі, і майже
просто питання обсуждається, таких, які не входять в обов'язки шосечного голови, так само по тому трансформатор і все остальне. Просто тут є у нас в селі, скажімо, там декілька чоловік, яким не подобається, тобто, скажімо так, особисто неприязнь до нашої, скажімо, місцевої влади. От. І вони хотять під любими там приводами тут колотять нашим селом, скажімо так. Почули вашу думку, а все-таки, ну, невже не в компетенції з того самого старости чи сільського голови навести лад, зокрема, з вивозом сміття або організацією прибирання сміття і ліквідацією несанкціонованих смітників? Мені здається, в компетенції. Так, да, в компетенції. І нас тим паче, що є своє сміттєзвалище. Ну, багато людей, які мають свій транспорт, не везуть сміття це в сміттєзвалище, а стараються висипати десь в лісі. От скажіть, як з такими людьми боротися? Ну, законодавчим, можливо, методом таке робити. От. Тим паче, що є і недалеко, і сміттєзвалище пастеризоване, що не кожній в селі є сміття визмалене, я маю на увазі сміттєзвалище, був паспорт. Село Старіюче. Коли я в 2014 році був на виборах президента головою комісії, ви пам'ятаєте, в селі було виборців 364. Я добре пам'ятаю, і скільки проголосувало за президента, за кандидата в президенти Порошенка. На даний момент 306 виборців. Крім того, тоді працюючи головою дільничної виборчої комісії, я додав 20 виборців. Ця комісія цього не зробила, не перебрала, не викинула, не додавала. Тому що списки виборців постійно уточняються. Ця виборча комісія цього не зробила. Тому я передбачаю, що в нас десь 320 чоловік, село Старіє. Давайте проїдемося по моїй вулиці. У кого є транспорт для збору сміття? Кому є? Ви не перебивайте, я вас не перебивав. Невже важко? Я готовий. У мене нема транспорту для вивозу сміття. Я готовий за кожен мішок заплатити 5 гривень, якщо під'їде трактор. Ви думаєте, компанія «Вітагро», ну, аграрна компанія 2004, не дала б раз в тиждень трактор для того, щоб зібрати сміття. Пенсіонери, яким немає за що заплатити, безплатно зібрати це сміття, а люди, яким є з чого заплатити, яких є певний дохід, за кожний мішочок заплатити там 3-5 гривень. Це важко зробити? Ні, не важко. Я вам дам відповідь. Я особисто посилав трактор в село. Ну, це не було це пару цих років останніх, а в попередні роки по селу. І знаєте, скільки кинуло того сміття на трактор цих пенсіонерів? Безкоштовно посилав трактор. У мене була така можливість, в мене є свій трактор, а ніхто не кинув сміття. Бо всі порахували, що ліпше, десь його кудись, а не кинув на трактор. Ні, це не може бути правда. А зараз розробляється. Що ж, я думаю, тут треба змінювати сам. Послухайте, у мене є пропозиція. Давайте пропозицію після телефонного дзвінка, насамперед телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас, говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Так не говорю, ніхто. Ви задавайте запитання, ми вас чуємо. Алло, дівчинка. Шановний глядачу, говоріть, ставте своє запитання, ми вас чуємо. Ей, я обращаюся до вас, ви вас чуєте? Чуємо вас, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, почому по Львовській вечору після 8 часов не ходять тролейбуси? Ні 14, ні 12, а на приїзді шкафунди не йде на Олахову. Шановний глядачу, питання транспорту і, власне, безпосередньо зв'язку транспортного сполучення в місті Хмельницькому ми, звичайно, зачепимо в одному з наступних ефірів, а сьогодні говоримо про проблеми безпосередньо в сільських громадах, туди тролейбуси взагалі не доїжджають. Отже, у мене була пропозиція. Сергій Віталійович, ваша пропозиція? Ну, по-перше, оскільки незабаром мають відбутися сходи села, я думаю, що їх можна десь там раньше, десь пізніше, їх все одно не в один день, навіть не в один тиждень. Ну, так. 14 сіл об'їхати, це... Схід села просто зібрати, до нього треба людей обійти і треба, щоб вони зійшлися. Бо якщо в селі 320 виборців зійшлися 20, то, ну, складно назвати сходом села. Але зрозуміло, поки не закінчаться городи, люди не дуже сходяться. Ну, всі ж в селі виросли. На сході села сільський голова разом з старостою. Ви ж можете запропонувати. От у нас є така можливість. Така буде. Але люди, ви згодні? Тобто, хай люди висловлять свою точку зору. Ну, їх буде 80, 100 чоловік. Вони скажуть, да, ми будемо дійсно скидатися. Зібрали підписи, от там, умовка. Ми готові, заключили вплив до того, що навіть якісь договори.
що ми готові, що ми будемо дійсно платити по цих 5 гривень. Бо при всьому при тому, ну, раді 20 мішків трактор, він позолочений той трактор буде, поки він до сміттєзвалища доїде. Тобто проще по 5 рублів ще людям дати, і щоб вони самі возили на сміттєзвалище. Куда? На сміттєзвалище. На яке сміттєзвалище? Сторону довідковість. На сміттєзвалище. Є паспорт на нього. Да, Олег Маркович? Та я не про це говорю. От дивіться, бачите, ось це моє звернення. До старости. Внизу як написано? Дані питання обговорити на загальних зборах села та представити на них вашу програму роботи. Коли пройшли вибори старост, ви розумієте, що таке село? Ну, люди проголосували за свого Михайла Олексійовича Рибака. За свого. Велика рідня, ви розумієте, да? Члени комісії, майже вся рідня, майже всі залежні від нього. Я не говорю, я не маю права цього говорити, але воно, підозри закрадуються. Я не відмовляюся від того, що за нього проголосувало 120 чоловік. Але просто люди привикли жити ось так. І по-іншому вони не вміють. Тому я просто хотів показати Щиборівку. Там не мінялося ні ОТГ, нічого. Наскільки прийшов працюючий голова і наскільки село помінялося. Не одне, а чотири. І по кількості населення вони як пів Лісогринівецької громади. І рівняються по кількості населення до ОТГ наших Гвардійської і Росошанської. А скільки років працюєте? Він другий срок. Пішов, другий рік. Шостий рік пішов. Я готовий дати також відповідь по цьому питанню. Будь ласка. Дивіться. Буквально дуже коротко, в нас залишається 30 секунд. На жаль, ще були у комунистів. Коротко, то жаль, да, от сказати. По-перше, звернення пройшло 18 числа. Скоду села я ще не робив. Ну, даю всі зобов'язання, що вересень місяця обов'язково зроблю. Но ми зробили до виборів, до 15 травня, ми зробили скід села, Олег Маркович. І я, якби ви задали мені ці питання, вам абсолютно дав би чітку відповідь. Я був на тому сході села. Да, це на тому сході села, але ви, на жаль, я не знаю, якщо були присутні, чого ж ви тоді не задали це питання? Михайло Олексійович, понімаєте, розумієте, я нормально спокійно говорю. Ви кажете, що я тільки 3 роки живу в цьому селі. З цих 3 років, ви знаєте, де я рік був, більше року, 1,5 року. Як я міг участвувати? Об'єднання, приєднання нашого села пройшло в той момент, коли я знаходився під станицею Луганською. Чому не було підняте питання вас? Ви розумієте, що прекрасно. Ви не показуєте це. Чому ви согласилися на пропозицію Лежанського? А чому ви не приєднали наше село до Давидковець? Давидківці, Шпичинці, Терешівці було чудово об'єднана територіальна громада без порушення законодавства. Розумієте? Ми получилися при об'єднанні цієї територіальної громади, ми порушили одну статтю закону про добровільне об'єднання. Яку прочитайте саме? Другу. Прочитайте другу статтю. Нам стало неудобніше жити. Ми почали їздити в лісові Гринівці. Я не можу. Коли сільський голова був ось тут, я міг зайти до нього до роботи, після роботи, міг приїхати автобусом на дальню зупинку, зайти з ним поговорити. А з яких питань ви заходите до сільського голови? Багато було всяких питань. А чому ви не можете зараз просто позвонити? В чому проблема? А чому староста не може вирішити ті проблеми, які зараз є? Довідка староста... про смерть. Що? Та що, ми даємо? Я дав на сьогодні. Я бачив, як видається ця довідка. 170 по цьому на Петрівичі. Я бачив, як видається довідка про смерть. Передається тими людьми, які їдуть в лісові Гринівці, і вони привозять назад. Ну. Нам набагато. Я прекрасно розумію. Тобто немає більшого комфорту, аніж було до того. Да. Це однозначно, це порушення закону. Знаєте, давайте нас був би більший комфорт. Ми будемо орієнтуватися. Ну, староста має право на видачу 27 видів довідок. Так, без питань. Староста видає їх чи ні? Я зараз даю звісно нотаріальні дії, заповіти, доручення, посвідчення підписів на заяву, окрім актових записів. Всі довідки любого характеру ми даємо. Староста, питання, які мають бути. Що ж, хочеться сподіватися, що на місцевому рівні все-таки знайдеться час і можливість сісти за круглий стіл і вирішити усі проблемні питання. Безправді, у маленькому селі і великому селищі жилося однаково комфортно його мешканцям. На цьому сьогодні все. Наша тема не зовсім вичерпана, але час уже закінчився. Дякую всім, хто був із нами. Бувайте!